Президент України Володимир Зеленський у зверненні наголосив, що Росію чекає повна деградація. А фахівці та бізнесмени полишають територію країни, у якій немає шансу на розвиток. Подивіться зараз, хто їде з Росії, хто виводить свій бізнес. Це фахівці, які можуть дати собі раду на глобальному ринку. Це айтішники, які не хочуть жити на території, де свободи. Зовсім немає. Це бізнесмени, які відчувають, у них все відберуть, коли просто захочуть. Це артисти, артисти, які знають, що творчість на території, де життя людини нічого не варта, також нічого не варта. Росія втрачає мізки, втрачає таланти, втрачає гроші. Але якщо це відбувається з Росією, то що ж чекає? На так звані ДНР і ЛНР, на їхні аналоги, тільки повна деградація.